Як взагалі настрій команди, бачу, що тренер дає завдання там на побудову різних моделей гри, які можуть бути застосовані з Англією. Йде така вже цілеспрямована підготовка до суперника. Так, готуємось, розбираємо суперника, як вони грають, готуємо нашу гру. Тож подивимось, добре готуємось. Що ти як відчуваєш, які є атмосфера, настрій в команді? Настрій в збірні завжди гарний, завжди бойовий, то з цим немає проблем. Взагалі, ну, наш суперник, англійці, безумовно, фаворити групи, команда одна із найсильніших, як ти вважаєш, такій команді, що ми можемо протиставити. Хлопці також амбіційні, ну, але, може, не є фаворитами. Принаймні, так нас не вважають. Ну, на папері воно то діло таке, все вирішиться на полі. В нас також гарні гравці, гарна команда. Я вважаю, бійцівські якості в нас гарніші навіть, краще, ніж в них. Покаже лише гра, я завжди кажу, побачимо 9 числа. Безумовно. Як тобі працювати під керівництвом Сергія Реброва, десь, може, прийнюючи із тими вимогами і роботою, яка є у мадридському Реалі? Які в тебе враження від цього? Це зовсім різне. І робота в збірні, і робота в клубі. Це взагалі два різні світи. Два різні тренери, різна схема, але подобається, підхід дуже сучасний. Намагаємося грати в футбол, намагаємося показувати гарний футбол, красивий, динамічний, але завжди на перший план виходить результат, тож будемо намагатися його здобувати. Безумовно, Рустам Худжаму кожного дня вам пропонує, здається, якісь інші вправи. Це для того, щоб було цікавіше? Ну, я думаю, те, що я сказав, збірна – це там раз на два, на три місяці, тож приїжджає, думаю, в нього багато бажання, тож робимо все підряд і різне, і цікаве, і важке, і веселе, і серйозне, тож він намагається, я думаю, все вспіти. І ви тримаєтеся в тонусі відповідно до цього? А, звісно, гарний настрій, гарна робота, все буде допомагати. І також чекаємо в Рославі повні трибуни, сподіваємося, що вболівальники прийдуть. І ось як ти вважаєш, цей фактор домашнього поля за кордоном, як це зробити для того, щоб почувати себе як вдома, але в Польщі? Давайте так, як вдома воно ніде. А звісно, те, що граючи в іншій країні, мати повний стадіон, мати таку підтримку і з таким суперником, це буде чудовий вечір, безумовно. Ми дуже вдячні, що маємо за кордоном таку підтримку, це просто нереально. І будемо намагатися відплатити. Чекаємо повний стадіон? Так, так. Українська асоціація футболу.